хазяї у своїй хаті, але не у дворі. Саме так образно можна охарактеризувати ту ситуацію, яка нині склалася із об'єднаними територіальними громадами, які, зокрема, отримали право розпоряджатися землями, але виключно на території ОТГ, а не за межами населених пунктів. Голови ОТГ на Рівненщині обурені. Адже коли територіальну реформу в Україні лише почали запроваджувати, їм обіцяли всі ці землі. А без них, за словами голови Підлостівської ОТГ Миколи Костюкевича, подальший розвиток громади неможливий. Це буде повний контроль земельних ділянок. І тоді те, що було сьогодні десь не оформлено і використовується, воно буде оформлено, а це додаткове надходження до місцевого бюджету. А якщо є надходження до місцевого бюджету, це і розвиток громади. Нині ж власником землі за межами населених пунктів являється держава. І щоб вирішити будь-яке земельне питання, жителям ОТГ потрібно їхати у обласне управління Держгеокадастру, а це створює незручності. Разом з тим, децентралізаційний процес від самого початку і передбачав передачу повноважень на місця, зазначає консультант з правових питань Рівненського регіонального офісу реформ Асоціації міст України Василь Курилас. Інвестор не прийде без можливості отримання, скажімо, земельної ділянки під розміщення тих самих якихось виробництв. Тому саме це є збалансованим підходом до передачі повноважень, відповідно передачі навантаження певного по виконанню цих повноважень саме на громади. Це дасть змогу дійсно серйозно розвиватися громад. Тому зараз жителі об'єднаних територіальних громад у нервовому очікуванні, адже законопроект про передачу повноважень щодо можливості самим розпоряджатися землями за межами своїх населених пунктів готовий, але ще досі не проголосований. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.